Як безпечно полегшити кашель вдома? Найперше, дитина має гарно пити рідину, адже за рахунок того, що дитина достатньо п'є рідини, мокрота буде ставати більш рідкою і легше виходити. Наступне – це забезпечити оптимальні параметри у квартирі. Температура має бути у межах 18-21 градус, а вологість у межах 50-70%. Тобто повітря має бути прохолодне та вологе. За потреби включайте зволожувач повітря. Можна запропонувати дитині мед близько 1 чайної ложки, можна, власне, просто розсмоктати мед або мед запропонувати із водичкою. Але пам'ятаємо, що мед можна дітям після 1 року. Також старшим діткам після 4-5 років можна запропонувати розсмоктувати льодяники. І наостанок пам'ятайте, що сиропи від кашлю заборонені дітям до 6 років.